Завтра, 8 травня, поривчастий вітер до 15-20 метрів за секунду вранці та вдень і достатньо високі температурні показники. Вночі 10-15 градусів тепла, вдень 25-30 градусів тепла. На найближчі вихідні ми очікуємо підхід атмосферних фронтів, тому велика ймовірність є того, що випадатимуть невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. І дещо знизяться в неділю температурні показники, вночі 9-14 градусів тепла і в день 15-20 градусів тепла. У температурі повітря до плюс 30 на початку травня нічого надзвичайного синоптики не бачать. Кажуть, метеорологічне літо в Тернопільській області вже настало. Причому у той же час, що й торік, хоч весна цього року запізнилась у нашій області на 3 тижні. Та надолужувати згаяне взялась швидко. Хоч нових температурних рекордів на Тернопілі цієї весни не встановлено, півстоліття тому, аналізують синоптики, на Тернопільщині у цей час було холодніше. В останні навіть 2 тижні, в останні кілька днів середньодобова температура повітря практично щодня перевищує кліматичну норму від 1 до 5 градусів, в окремі дні до 9 градусів тепла. Тобто, якщо говорити про такі високі температурні показники, то сказати, що це аномалія не можна, оскільки в останні роки в квітні місці, в кінці квітня, на початку травня спостерігаються достатньо високі температури повітря і до 30 градусів тепла в тому числі. Але якщо аналізувати наші спостереження за останні, скажімо, 50 років, то і відповідно відносно кліматичної норми, то звичайно, що температурні показники перевищують її і є достатньо високими, як для даної пори року.